Рік назад на базі концерну «Тріон» з'явився сучасний тренувальний зал для боксерів. Ініціатором відродження боксу у Димитрові став Сергій Тахтаров, який згодом і очолив місцеву федерацію. Сергій Васильович каже, за досить короткий проміжок часу спортсменам-початківцям вдалося досягти непоганих результатів. Год пройшов вже з моменту відкриття цього спортивного залу для боксерів. И уже есть некоторые у нас спортивные результаты, некоторые достижения у мальчиков. На соревнованиях уже есть призовые места, занимали ребята. Вот на открытом областном турнире, который проходил у нас в городе, в ДК Артема. Вот, в Донецке ездили на областной турнир. Сьогодні секцію боксу відвідують понад 40 чоловік. Наймолодшому – 4,5 роки, найстаршому – 21. Тренер Віталій Нєшин каже, неважливо, скільки спортсмену років. Головне – прагнення до вдосконалення та перемоги. І все необхідне для цього у вихованців є. Тут була овочна база. Вони це зробили частно, приобрели. І зробили тут зал боксу, тренажерний зал. Пригласили мене. Я пам'ятаю, виїхав з шахти, не пригласили. В принципі, я удивився, такі умови. Щоб підбадьорити починаючих спортсменів та показати їм майстер-клас, напередодні до них завітав президент Федерації боксу Донецької області Дмитро Єлисєєв. Чемпіон Радянського Союзу з боксу та переможець першості світу у невимушеній обстановці розповідав хлопцям про свою кар'єру боксера та наполегливі тренування. Ділився з ними безцінним досвідом, який здобув, провівши десятки боїв. Та наголосив, що не варто боятися програшу. Я помню первые бои, 17 боев у меня было и 15 побед. Когда я проиграл свой первый бой, я плакал. Плакал, потому что я не мог проиграть. Понад 2 години чемпіон з боксу розповідав молодим спортсменам, що треба робити, аби досягти успіху, з чого починати день та як харчуватися. А ще легендарний боксер не тільки показав, що й досі у чудовій спортивній формі, а й провів тренування, на якому поділився маленькими хитрощами великого спорту. І такий спосіб спілкування дуже сподобався хлопчакам. Он мне рассказывал, как он ездил первый раз на соревнования, как он боялся, но он все равно выиграл. Дмитрий Васильевич нам показывал разные упражнения из своего детства, какие они изучали. Ну, как вообще тяжело там было пробиться раньше. Рассказывал все. Ну, я тоже захотел таким быть. Рассказал, что как нокаутировать. Дуже сподобалася Дмитру Єлисєєву і база для тренування, і самі молоді боксери. Каже, що у кожного з них є шанс стати відомим та успішним спортсменом. Тут прекрасні умови, чудовий тренер, президент, який дійсно знає, що потрібно. Сергій Васильович на своєму місці. Я думаю, що його руководство буде, багатьом можна поставити в примір, то, як потрібно руководити федерацією, що потрібно для цього робити. Прощаючись, Дмитро Васильович наголосив, це далеко не остання їхня зустріч. Вже у найближчому майбутньому він планує знову завітати до димитровських боксерів, адже має ще чимало історій та досвіду, яким мріє з ними поділитися.